Микола Олександрович Чечоткін, голова ДСНС. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні громадяни України, ситуація в місті Авдіївці Донецької області залишається складною, але на сьогоднішній день повністю контрольована. Через постійний обстріл російськими терористами залишається відключеними від електропостачання Авдіївський коксохімічний завод, Донецька фільтрувальна станція, що централізовано забезпечують водо- і теплопостачання 22 тисяч абонентів міста. Першочерговими завданнями, які були негайно визначені місцевими органами влади у взаємодії з ДСНС та іншими службами, дозволили не допустити переростання ситуації до катастрофічних розмірів. На цей час забезпечено мінімальний тиск і температура теплоносія в системі теплопостачання міста. В квартирах підтримується температура повітря 12-15 градусів. Для недопущення переохолодження і надання допомоги населенню функціонує пункт життєзабезпечення, в якому організовано харчування. Додатково у разі ускладнення ситуації ми готові розгорнути ще один пункт життєзабезпечення. Також передбачено розгортання пунктів обігріву в дошкільних і навчальних закладах міста Авдіївка. У місті залишається відсутнім електропостачання, але соціально значимі об'єкти міста – це будинок людей похилого віку, лікарні, забезпечення автономними засобами електроживлення і продовжують функціонувати в штатному режимі. Для підтримання роботи об'єктів соціально-побутової сфери організовано їх підключення до автономних генераторів. Всього підключено 8 генераторів, в резерві утримується ще 6 генераторів різної потужності. Додатково із Запорізької, Дніпропетровської, Полтавської областей службою залучено потужні електростанції потужністю 1110 і 200 кВт. Водопостачання мешканців міста на цей час здійснюється по графіку два рази на добу за рахунок створених резервів. Для електроживлення насосної станції і подачі питної води з резервуарів встановлено генератор потужністю 200 кВт, який доставлено із Запорізької області. Додатково передбачено і організовано підвезення населенню питної води 6 спеціальними автомобілями, які сертифіковані для підвезення питної води, і 4 автоцистернами, які передбачені для підвезення технічної води. Державною службою на виконання вашого доручення, Володимир Борисович, розроблено детальний план евакуації населення на випадок ускладнення ситуації, яким передбачено у разі ускладнення вивезення близько 12 тисяч людей в найближчі 10 населених пунктів і суміжні з Донецькою областю інші регіони. Для здійснення поетапної евакуації населення підготовлено та утримується в готовності 180 автобусів, які можуть перевезти в небезпечні райони одночасно 4 тисячі осіб. Протягом минулої доби із Авдіївської міської лікарні перевезено до центральної районної лікарні міста Константинівка 15 тяжкохворих. Здійснено евакуацію 20 людей похилого віку з будинку престарілих до селища міського типу Білецьке Добропільського району. Зараз за бажанням організовано і здійснюється перевезення 140 осіб, це в основному діти і їх батьки, до міста Святогірська, в оздоровчі комплекси Перлина Донеччини і Смарагдове містечко. Крім того, з метою захисту цивільного населення і вирішення першочергових потреб Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з місцевими органами влади організовано цілодобову роботу гарячої лінії за номером 101, а також визначені контактні телефони штабу з ліквідації надзвичайних. В готовності до виконання завдань за призначення знаходиться 6 перетехнічних розрахунків Служби з надзвичайних ситуацій і 6 розрахунків Міноборони. Державна служба продовжує утримувати в готовності зведений аварійно-рятувальний загін загальною чисельністю 150 чоловік, який може розгорнути додатково ще 5 пунктів життєзабезпечення. Відповідно до прогнозу Укргідрометцентру, у найближчі дні в місті Авдіївці температура повітря поступово буде підвищуватись. Сьогодні 14-15 градусів, 2 лютого 8 градусів, до вихідних очікується 0 градусів. Пріоритетними завданнями для місцевих органів влади та служб цивільного захисту залишається: перше – це недопущення розмороження системи теплопостачання, узгодження із спеціальним координаційним центром ОБСЄ питання припинення вогню і встановлення безпечних умов для роботи піротехнічних груп та бригад енергетиків, утримання в готовності піротехнічних розрахунків для проведення розмінування під'їздів і територій, а також утримання в готовності сили засобів, визначених для
організація здійснення заходів з евакуації, забезпечення правопорядку, організація охорони майна і об'єктів, а також інформування населення про заходи, які вживає влада, про місця розташування пунктів обігріву, а також надання іншої інформації. Дякую. Значить, я вам дуже дякую і дякую ДСНС, вашій службі, яка дуже якісно і ретельно виконала всі поставлені завдання і продовжує роботу на цій території окремо.